Тато наш іде. Наша ялиночка вже йде. Тримай добре, де тобі ялиночка як кинеш. Все добре. Де тобі вечеря і обід. І на 8 березня. У нас зробилася трохи аварія. Коротше, єрунда повна. В епіцентрі взяли таку оцю. Один раз ми тушили картоплі, підняли, все пішло. Коротше. Ну, має туди йому дорога. Зараз зроблю другу картоплю. Але знаєте, саме прикол того, що гроші беруть, а то не робиться. Так як треба. Все, ми поклали ребра, маємо все там тушити. Коротше, чистю другу картоплю, так картопля пішла в мусор, напевно туди і дорога. Знаєте, я ще так морковки, те всяке, так придобряла, молода картопля. Пішла все по подвір'ї, коротше. Ну, і таке буває. А що, до м'яса треба картоплю, то я вже беру чисту.